Житомирі дуже рідко нині з'являються новобудови, тож багато кому тішило око дві кольорові чотириповерхівки у центрі Сміли. Зведені вони нещодавно на вулиці Мічуріна, але, як з'ясувалося, з цими будиночками вже пов'язані певні проблемні ситуації. Ці моменти набули публічності на черговій сесії міської ради. Мешканці цих двох багатоповерхівок прийшли зі зверненням до депутатів. Ми, власники квартир ОСББ Мічуріна 22, просимо відтермінувати прийняття рішення про розпроділ земельної ділянки загальною площею 0,5581 га. У зв'язку з обмеженням наших прав на територіальну цільність даної земельної ділянки, ухилення забудовників від діалогу з нами та ігнорування нашої думки, невиконання ними заявлених соціальних норм, а саме, при купівлі нами квартир представники забудови в особі пана Ліфенка А.В. і його підлеглих обіцяли нам огорожене і електроосвітлене містечко, дитячі і спортивні майданчики, зону відпочинку, стоянку для велосипедів, алейку, деревця, туї, газони, фонтани, вільну оглядовість на по вулиці Мічуріна, камери відеоспостереження, стоянку для автомашин, але, на жаль, не все було виконано. Окрім цього, будучи представником забудовника, пан Ліпенко створив ОСББ, де був головою і самоусунувся від виконання обов'язків голови, не організував ведення встановленої документації, ОСББ увігнав у заборгованість, на контакт з нами не йшов, в серпні 2020 року був переобраний, але і по сьогоднішній день ми його не бачимо. Документи, які він нам не передав, ми відновлюємо самі. Основне прохання мешканців було, щоб депутати відтермінували розгляд питання про поділ земельної ділянки біля їх будинків, бо там є суперечливі моменти. Секретар ради пояснив своїм колегам, в чому суть сесійного проекту рішення. У нас є компанія, комунальне підприємство МІФК, всі ви знаєте, так? Свого часу був затверджений детальний план території, який пройшов всі громадські слухання, обговорення. На цьому детальному плані по території передбачено будівництво трьох житлових будинків по вулиці Мічуріна. От. На земельній ділянці, яка виділена компанією МІФК. На сьогоднішній день з цих трьох будинків два будинки збудовано і здано в експлуатацію. Ці будинки огороджені, мають прибудинкову територію, влаштування певне, дитячий майданчик. Ну, понятно, я не буду перелічувати, треба дійсно подивитися, що зроблено, що ні. От. Але ж в основному територія впорядкована. Залишилось будівництво ще одного будинку. Ну, по-перше, скажу, що із будівництва кожного з цих двох будинків, які здані в експлуатацію, міська рада отримала від інвестора по одній квартирі, які були розподілені в межах черги, яка існує на сьогоднішній момент. Третій будинок, який заплановано теж, він невеликий, восьмиквартирний, тому що попередні були 24-квартирні будинки. Це, що планується зараз, невеликий будинок, восьмиквартирний, в якому буде вбудовано на першому поверсі магазинчик. Тобто зараз у нас на сесії виноситься питання, ця ділянка 50 там, з лишнім соток. Ми основну частину, ми зараз виносимо питання про розподіл цієї ділянки на дві частинки. Основна частина, там порядка 40 з лишнім соток, ми передаємо цим двом будинкам новозбудованим, тобто передаємо ОСББ. А невеличка діляночка 6 соток ми її ще залишаємо для будівництва наступного будинку. От таке питання. Мешканці звернулися, дійсно, що десь порушені їх права, що забудовник не виконав всі вимоги от, цього проєкту, і зупинити оцей розподіл земельної ділянки. Ну, на наш розсуд, хоча, я кажу, містобудівна документація затверджена, нібито заперечувати і зупиняти будівництво недоцільно, але на розсуд депутатів. Земельну ділянку ділити потрібно, наполягав директор КП МІФК, щоб і надалі не росла заборгованість ОСББ по податку на землю. Документи від нас, які вони просили, ми їм всі передали. Вони не знаходять спільної мови, і вони її не знають, коли знайдуть, місяць, два, півроку. Вони до цього вже скільки, два роки не знаходили спільної мови, вони ще вперед не знають спільної мови. А давайте підемо на зустріч. Так ми йдемо на зустріч, ми просто
поділимо і ми будемо передавати. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що вони кожен місяць повинні сплачувати податок на землю, як за комерційну. Тобто зараз ми їм передамо, щоб вони не сплачували більше грошей. Виходить, що ми вганяємо їх долги, а вони вганяють долги комунальне підприємство. Бо комунальне підприємство повинно сплачувати податок на землю. Тобто ми не уходимо від того, що все одно питання фінансів воно стоїть. Для того, щоб... Вони не готові платити податок. Вони не готові платити податок. Ми не знаємо, куди сплачувати. Як ви не знаєте? Ви знаєте, ви кожен раз приходите, ви скільки разів вже приходили в комунальне підприємство? В трьох. Ми ж виясняємо. Ні, ви в трьох приходите в комунальне підприємство. Ви спілкуєтеся постійно з Нілою Савєлівною, правда? Вона вам постійно дає чек, ну, за це, за користування земельною ділянкою. І вона каже, вона вам казала скільки разів, що будь ласка, починайте сплачувати. Ну, за навіщо ви зараз розповідаєте? Те, що, ну, воно ж так і є. На даному етапі ми передаємо. Там 40 з лишнім соток, під ці два будинки збудований. І Сергій Васильович пояснив, що цей будинок третій, який буде збудований, і під нього теж передасться ця ділянка. Це у вас буде єдина спільна асоціація, вона огорожена територія, три будинки, ви, ну, я думаю, що якусь спільну мову там знайдете. Тому, народні депутати, відтяжка питання тільки притормозить вирішення і збільшить, з кожним місяцем збільшується сума заборгованості по земельній оплаті. Це питання, ми даємо дозвіл ВІФК на розподіл земельної ділянки. Ми ділимо її просто на два окремих земельних ділянки. Представники цих двох будинків на Мічуріна 22 просили депутатів дочекатися, поки 9 квітня відбудуться збори співвласників. Мовляв, хочуть вирішити спочатку внутрішні проблеми. Та насправді за цим стоїть небажання людей отримати ще третій будинок по сусідству. Хоча відповідно до містобудівної документації він там має бути побудований, запевнив архітектор. На 9 число апреля місяця назначені збори. Ми сьогодні говорили на цю тему з Олексієм. Пожалуйста, приїжджайте. Соберем людей, расскажите людям, услышьте их мнение и дойдите до определенного консенсуса. Все. Все очень просто. Свои питания на Розумі полягає в тому, що ви не хочете, щоб будувався третій будинок. На цьому місці ви хочете влаштувати просто паркувальний майданчик. Шановні депутати, шановні присутні, шановні мешканці, я вибачаюся, Микола Івановичу, правильно ви сказали, що всі були довольні. Всі довольні там не будуть. Містобудівною документацією затверджено будівництво трьох будинків. Шановні депутати, звертаюсь до всіх вас. Трьох будинків. Ще до нашої каденції затверджена містобудівна документація. Те, що мешканці хочуть там на місці будинку влаштувати паркувальний майданчик, ну вибачте мене, що від цього буде мати місто. Місто від того, якщо буде появитися там будинок, буде мати ще одну квартиру, допустимо. Да? Ну, позитив, позитив. Я розумію, що потрібно прислухатися до мешканців, я за прислухатися. Але цей конфлікт чомусь він тягнувся, ніхто його не вирішував, тільки ну, з'явився інвестор, ну, зараз, вибачте мене, просто послати інвестора, який відбудує там третій будинок, і ну, я не рахую це логічним, у нас в Смілі нічого не будується. Тому що там, щоб відбудувалося паркувальний майданчик, вибачте мене, ви внутрі, коли вам відведеться ці 55 соток, ви будете власниками землі, на свій розсуд ви можете розмежувати, де у вас буде паркувальний майданчик, де у вас буде зона відпочинку. Ну не може так бути фонтан, алеї, велосипедні дорожки і паркувальний майданчик. На 55 сотках і стоять три будинки. Ну треба щось вибирати. Ну нехтувати будівництвом ще одного будинку заради паркувального майданчика, моя особисто суб'єктивна думка. Я розумію ваші наведені звернені аргументи щодо співпраці чи не до співпраці з Ліпенком, вони мають право на життя. Але відтерміновувати, щоб не було в нас якогось будівництва, ну вибачте мене, я особисто проти. Ну, звичайно, на розсуд депутатів. Депутати вислухали думки та все ж більшістю голосів проголосували за питання розподілу земельної ділянки. Секретар ради запевнив, що земельні питання і внутрішні проблеми ОСББ не впливають одне на одне.